Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про учнівські квитки для школярів Дніпра та ВПО. Як їх отримати і яких помилок не варто допускати. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу підтримки проєктів цифрового розвитку комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» Дніпровської міськради Ганна Павліченко. Добрий день. Та керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» Дніпровської міськради Софія Приліпко. Добрий. Вітаю вас. Пані Софіє, розкажіть, будь ласка, нагадайте, що ж таке учнівський квиток, про що сьогодні йтиме мова, і перерахуйте всі його можливості. Так, дивіться, учнівський квиток міста Дніпра – це, так би мовити, особисте посвідчення кожного учня, картка, яка надає нашим школярам безліч корисних функцій. Із основних – це пільги у транспорті, безкоштовний проїзд у електротранспорті, також знижка мінус 25% на автобусні маршрути. Щодо його вигляду, можливо, всі вже знають, у нас є три кольори, як ми їх відрізняємо? Зелений колір – це молодша школа, помаранчевий – середня школа і синій – старша школа. Тобто, коли дитина переходить з молодшої до середньої, вона отримує оновлений квиток і також середньої до старшої. Як я вже сказала, що він діє у міському транспорті, а також дбає про безпеку учня у навчальних закладах, тобто у тих школах, де встановлені та працюють турнікети. Дитина, коли приходить до закладу, вона проходить з цим учнівським через турнікет. В цей же час відразу батьки отримують повідомлення у Viber або в Telegram-бот, що так, дійсно, їх дитина вже прийшла до школи, отримують саме час, коли вона дійшла, і коли вона виходить із закладу, вони також отримують повідомлення. Тобто ми вважаємо, що це дуже важливо зараз у такій ситуації, що батьки завжди знали, де знаходиться їх дитина. Дбаючи про безпеку так. Саме безпосередньо школярів. Дякую. Як саме от ним можна користатись? Це як перепустка виглядає, чи де і як, при яких обставинах? Як я вже зазначила, по-перше, це транспорт. Так. Тобто це і трамваї, метро, тролейбуси, маршрутні. Водію, так, показувати? Водію, так. Угу. Тут важливо про те, що на учнівському у нас знаходиться фото дитини, і по цьому працівник транспорту може підтверджувати, що так, це дійсно цей учень, і надавати їм пільги на користування. Також хочу зазначити, що учнівський квиток і пільги діють навіть під час канікул. Вважаємо це перевагою міста Дніпра, порівнюючи з іншими територіальними громадами, тому що найчастіше учнівський він діє з 1 вересня по 1 червня, тобто тільки під час навчального року. Ми ж дбаємо про безпеку, комфорт учнів навіть на канікулах, тому діти, так як у нас сьогодні тема внутрішньопереміщених осіб, вони під час канікул також можуть використовувати пільги, що надає квиток. До речі, а чи можна ним скористатись в інших містах? Взагалі, учнівський квиток діє тільки у місті Дніпро, тобто це проєкт великий, учнівський квиток міста Дніпра. До нього приєднані комунальні заклади загальної середньої освіти міста Дніпра, Дніпровської міської ради. Зараз до нас, до речі, надходить дуже багато запитів від приватних закладів освіти про те, що вони також бажають доєднатися до нашого проєкту «Учнівський квиток міста Дніпра». Згідно положення, як я вже зазначила, тільки комунальні заклади приймають, тому хочемо повідомити, що з 1 січня 2025 року ми розпочнемо розглядати таку процедуру приєднання приватних закладів до нашого проєкту, і також їх учні, діти зможуть користуватися учнівським квитком. Дякую. Давайте тоді роз'яснимо, як же дитині внутрішньопереміщеній особі отримати учнівський квиток. Дивіться, по-перше, повинен бути документ, що підтверджує статус внутрішньопереміщеної особи. Його батьки повинні надати до закладу, де буде навчатися дитина. По-друге, дитина обов'язково повинна бути зареєстрована у закладі загальної середньої освіти міста Дніпра. Після цього батьки можуть звернутися до класного керівника, взяти у них паперову анкету, наголошую, що саме паперову, заповнити її. Там є інформація щодо одного з батьків, інформація щодо учня, ви заповнюєте її, надаєте класному керівнику. Разом з цією анкетою обов'язково фото учня актуальне, тобто як він зараз виглядає. Фото повинно бути 3x4 на світлому фоні, без зайвих предметів, тобто щоб чітко було видно обличчя дитини в форматі JPEG. Школа далі передає інформацію до нашого комунального підприємства «Є Дніпро». Ми її опрацьовуємо, оцифровуємо, верифікуємо анкету, передаємо
передаємо до друку. Якщо немає ніяких помилок, про які ми зараз поговоримо, всі дані надані часно, то учнівський друкується протягом 21 дня. Далі ми передаємо їх до закладу, і там батьки вже чи діти можуть його отримати і користуватись ним. Дякую, зрозуміло. Пані Ганно, от який взагалі термін дії учнівського квитка? Чи обмежений він? Учнівські квитки мають три терміни дії. Як вже раніше зазначила Софія, на молодшу школу це зеленого кольору учнівський квиток, він діє з 1 по 4 клас, на середню школу з 5 по 9 помаранчевого кольору і на старшу школу з 10 по 11 клас синього кольору. Тобто, якщо, наприклад, дитина закінчує молодшу школу та переходить до середньої, заклад освіти має подати нам списки на перевипуск і обов'язково зазначити оновлене фото дитини. Тому що, щоб потім не виникало ніяких питань в транспорті, бо діти протягом навчання змінюються, щоб дитину можна було впізнати, скажімо так, ми оновлюємо дані, обов'язково це оновлюється фото дитини. Дякую. Ну і діти є діти, можуть загубити так або зіпсувати якимось чином цей квиток. От що робити в таких ситуаціях? Так, на жаль, гублять квитки доволі часто. Якщо дитина загубила учнівський квиток, батьки цієї дитини мають написати заяву на директора закладу освіти. В заяві вони вказують, що дитина втратила учнівський квиток, і згідно нашого положення про учнівський квиток, по цій заяві виготовлюється квиток через 3 місяці з моменту отримання нами заяви. Якщо квиток було пошкоджено, також батьки пишуть заяву на директора закладу освіти, де зазначають, що квиток дитини було пошкоджено, прикріпляють до заяви фото пошкодженого квитка, і така заява оброблюється протягом 21 дня, ми друкуємо учнівський квиток. Пані Ганна, от щодо крайнього терміну подачі анкет, чи є такий встановлений? Крайнього терміну немає, але якщо батьки хочуть, щоб дитина отримала учнівський квиток на початок навчального року, потрібно заздалегідь подати всю необхідну інформацію, і ми її оброблюємо, і до 1 вересня вже друкуємо учнівські квитки. Тобто, чим раніше нададуть нам інформацію, тим скоріше ми опрацюємо і надрукуємо квиток. Дякую. Софія, як це було минулого року щодо видачі учнівських квитків? Розкажіть, будь ласка, чи змінилась процедура його отримання і взагалі, можливо, щось змінилось в самому форматі, в подачі, в дизайні? Так, дивіться, з основних оновлень у нас це те, що у минулому році, в минулих роках взагалі, у нас була можливість надати анкету або онлайн, а через кабінет особистий, або паперову анкету. Наразі ми змінили дещо процедуру. У нас тепер можливе отримання лише заповнення лише паперової анкети, яку батьки заповнюють, надають до закладу і все. В принципі, ще це є перевагою. Чому? Тому що в електронному кабінеті потрібно було обов'язково підписати анкету електронним цифровим підписом. Звісно, виникало багато запитань, проблем. Можливо, це затримувало видачу учнівських квитків. Тепер немає таких проблем. Батьки заповнили паперову анкету. Також вони її можуть роздрукувати самостійно. Батьки до нас звертаються, ми надаємо анкету цю в електронному форматі, вони її роздруковують, надають до закладу. Тобто ми вважаємо, що це прискорення процесу видачі отримання учнівських квитків. А щось в самому дизайні, в розробці самого учнівського квитка змінилося цьогоріч? Сам учнівський квиток, дизайн у нас не змінювався, але у нас змінилось наповнення конверту. Так. У нас є ось такий конверт. Тобто він, в принципі, не змінювався. Тут ззаді такі стікери є. Що у нас змінилося? У нас додалися, діти дуже полюбляють стікер-паки наші. От ми їх змінюємо кожен навчальний рік. Зараз вони виглядають ось так. В принципі, стрічка змінилась, тобто саме наповнення. Сам учнівський квиток, він по вигляду не змінювався. Як я вже зазначила, коли ми розпочнемо процедуру приєднання приватних закладів, там, можливо, буде вже якийсь інший дизайн. Але про це ми вже пізніше повідомимо. Так, обов'язково будемо чекати на це повідомлення. Дякую. Пані Ганно, тож які рекомендації дасте батькам щодо заповнення анкети? На що варто звертати увагу? Ну, мабуть, найголовнішою єдиною рекомендацією буде своєчасне подання інформації і вірне її заповнення. Якщо інформація подана вчасно, зазначено все вірно, ніяких питань не буде. Так. Якщо сьогодні вже не перше, так, вересня, і то 1 вересня не всі учні вже з учнівськими квитками, так, були через ці кількість помилок і затягування, так, саме процесів. От найчасті помилки, які їх допускають батьки, розкажіть, будь ласка.
Ну, про помилки можна казати дуже довго. Наприклад, у нас для заповнення анкети ми заповнюємо інформацію про батьків, про дитину, і також там є згода на обробку персональних даних. На жаль, батьки чомусь дуже часто заповнюють тільки інформацію про дитину, не вказуючи інформацію про себе. Можуть плутати своє по батькові з по батькові дитини, можуть плутати дату народження, невірно вказувати клас, в який йде дитина. Про згоду на обробку персональних даних згода має заповнювати саме батьками, бо батьки часто заповнюють на дитину, це теж невірно. І через ось такі начебто дрібні помилки ми не можемо своєчасно надрукувати квиток, тому що потрібно дзвонити до школи або до батьків, дізнаватись, уточнювати інформацію. Тобто також з рекомендацій для батьків, щоб коли вони заповнювали анкету, вони вірно читали, заповнювали інформацію як на себе, так і на дитину. У разі от таких допущених помилок батьками, ви повертаєте всі документи назад, так, до закладу і якось намагаєтесь уточнити цю всю інформацію, чи просто переписується заново все? Ні, анкета лишається, але ми дзвонимо батькам або у заклад освіти з уточненням, і поки батьки не нададуть нам зворотній зв'язок з уточненням, ми не можемо брати таку анкету в роботу, але вона знаходиться все одно на нашому комунальному підприємстві. Тобто, як тільки ми дізнаємось вірну інформацію, ми одразу беремо в роботу, оцифровуємо анкету, верифікуємо і вже направляємо її на друк учнівського. Пані Ганно, от в середньому, наскільки відтягувались через такі помилки виготовлення самого учнівського квитка? Якщо ви говорите, що зазвичай він виготовляється 21 день, то наскільки от це серйозна проблема в часі тоді виходить? Ну от, наприклад, зараз, коли нам подають анкети для першокласників, для того, щоб оцифрувати і верифікувати анкету, потрібно, щоб і заклад освіти зі свого боку зробив роботу, тобто додав дитину до загальних списків. На жаль, заклади освіти не роблять це своєчасно, і тому також затримується друк квитка. І зі сторони батьків, якщо, наприклад, нам надали фото негарної якості, ми телефонуємо батькам, просимо надіслати нам або у наш телеграм-канал, або надати до закладу освіти фото гарної якості. Батьки кажуть нам, що так, все зробимо, але фото нам так і не надходить, і ми можемо телефонувати і 2, і 3 рази, поки нам не нададуть інформацію. Тому, як тільки інформація зазначається, квиток одразу йде на друк. Якщо батьки затримуються там на місяць, то тоді вони чекають місяць цей квиток. І так постає два питання. Так, дитина їздить платно в транспорті громадському, а інші безкоштовно. І так само безпека, так, дитини так. У школі гостро стоїть це питання без цього квитка. Дякую. Скільки на сьогодні вже зроблено учнівських квитків для дніпрян і скільки вже вручено? На сьогоднішній день вже надруковано близько 12 тисяч квитків. Це у нас входить цю кількість перевипуск і квитки для першокласників. Так. А в минулому році яка це цифра була і наскільки змінилася? В минулому році було надруковано понад 33 тисячі учнівських квитків. Тобто, можливо, навіть в цьому році вийде більше. Угу. Дякую. Пані Софія, давайте нагадаємо, куди і як звертатись щодо отримання або перевипуску учнівського квитка, от алгоритм дій чіткий. З питань учнівських квитків, або якщо у батьків виникають якісь проблеми з заповненням анкет, чи можливо вони не знають, як це зробити, до кого звернутись, ви можете звертатися на гарячу лінію комунального підприємства «Єдніпро». Вона працює у нас з понеділка по четвер з 9 до 18 за номерами 050-876-94-49. 063 та 067 876 94 49 у п'ятницю з 9 до 16:45. Також хочу наголосити, що у нас є чат підтримки в Телеграмі. Також ви його можете знайти в пошуку, просто ввести «Єдніпро», нижнє підчеркування «Help». Туди також можемо, батьки надсилають іноді оновлене фото учня, анкети, запитують там про стан учнівського квитка, ми повідомляємо, коли він буде готовий, інформуємо щодо термінів та інших питань. Дякую. А взагалі, от в цілому, які найчастіше питання до вас виникають від батьків, можливо, і від закладів освітніх, на які, можливо, б зараз ви хотіли, користуючись нагодою, дати відповіді? Ну, мабуть, з найголовніших – це стан квитка
де він знаходиться, тому що інколи заклади освіти десь невірно інформують батьків. От, наприклад, якщо дитина вже отримувала квиток, переходить до середньої, наприклад, школи, то часто бувають заклади освіти, дезінформують батьків і кажуть, що потрібно заповнювати нову анкету. Але анкета у нас заповнюється один раз і діє протягом всього навчання дитини. Тобто, якщо це перевипуск, не перше отримання, саме перевипуск квитка, потрібно або щоб заклад освіти подавав заяву необхідну нам, ми їх інформуємо з приводу цього, або якщо це, як ми вже казали, втрата, пошкодження квитка, перехід з іншого закладу освіти, це надаються окремі заяви і по ним вже передруковуються квитки. Тому що якщо батьки повторно заповнюють анкети, це також займає час. Деякий час, щоб дізнатися, навіщо вони повторно заповнили анкети, якщо ми бачимо, що в нашій системі вже ця анкета наявна. Ми зв'язуємось і із закладом освіти, і з батьками для уточнення цієї інформації. Тобто це така, мабуть, найбільша помилка. Ну і заклади освіти зі свого боку не завжди своєчасно, як я вже зазначала, подають дітей до загальних списків. Тобто батьки зі свого боку вже надали всю необхідну інформацію, але друк квитка затримується, тому що школа не подала необхідної нам інформації. Дякую. Ну і наостанок ваше звернення до батьків, що варто звертати увагу на такі помилки. Так, ми дуже просимо батьків уважно заповнювати анкети на отримання учнівського квитка, не допускати помилок в прізвищі, ім'я чи по батькові. Це дійсно дуже важливо. Чому? Тому що саме це впливає на терміни нашого виготовлення учнівського квитка. Це найголовніше побажання. Також вчителів ми просимо інформувати завжди батьків про те, як отримати учнівський квиток, як заповнювати анкету, допомагати, можливо, в цьому. Також зараз ми розуміємо, що у нас з кожним днем все більша кількість дітей внутрішньопереміщених осіб. Також просимо вчителів комунікувати, інформувати, як отримати квиток, тому що вони, можливо, ще не знають, що у місті є така можливість отримувати пільги, безкоштовно пересуватися по місту, тому просимо якби інформувати завжди батьків. Наразі хочу ще додати, що на початку повномасштабного вторгнення у нас уже 7256 дітей ВПО користуються учнівськими квитками. Наразі ця кількість буде зростати, потреба в учнівських квитках для дітей є, тому просимо вчителів вести належну комунікацію з батьками. Дякую. Сподіваємось, дослухається. Нагадуємо, сьогодні говорили про учнівські квитки для школярів Дніпра та ВПО. Як їх отримати, яких помилок не варто допускати. В гостях нашої студії були начальниця відділу підтримки проєктів цифрового розвитку комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Ганна Павліченко та керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Софія Приліпко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.